Забери її туди, забери. Я на страж вийшов. Я там Павло. Може вона її не з'їсть? Не дуже добре, щоб вона тут ходила. Я не хочу, власне. Але зараз наразі знімаю. Ти бачиш, як вона нападає на неї? І мишень крилових. Миску крити, бачиш? Ти бачиш? Ти бачиш? Що взяла? Взяла миску по нас. Ти уявляєш? Я не бачила, як вона це забрала. Каже, я тебе рухати не буду, я тільки їсти хочу. Капець. Вкрала миску. Тихо записуй. It's okay. Маруська, ти вкрали миску. Ясно. Та треба буде... Та що буде? Нічого не буде, вона зараз їсти і піде. А ні, біжить, біжить, ще біжить визбирувати. Вона там повизбирувала. Молодатка, але... Знімай, бо я не можу бачити. Я знімаю, знімаю. Та вона їсть поки що. Вибирає, бо вона порозкидала, вона як несла, воно повисипалося на траві. А я так думаю, що вона.